Доброго дня, друзі! Хочу з вами поділитися корисною порадою. Буває таке, що ви вже в темряві розмотали плівку або при заправці бочка, у вас стається якийсь метраж. Або 15 метрів, або 30 метрів, і у вас стається якийсь кусочок, який вам потрібно відрізати. І тут ви розумієте, що ви не взяли з собою ножиці. В 80-х роках мій керівник Дмитрій Іванович показав таку хитрість, таку пораду. Місце з перфорацією, перегибаємо в місце перфорації отаким чином і відриваєте. Також беремо 35 мм, перегнули там, де перфорація, і перериваємо. Чуть ближче покажу. Перфорація. Перегибаємо таким чином і перериваємо дуже легко. Також 16 або 8 мм, неважливо. Також перегибаємо у місці перфорації. Виходить такий зуб і перериваємо. Отака якісна порада. Дякую, що були зі мною сьогодні. До побачення. Всього найкращого.